Ті, хто охороняв корвет «Тернопіль», сьогодні у місті. Моряки кажуть, поки що тут відпочивають. Попри все, окупацію Криму вважають тимчасовою та мріють повернутися назад на службу. Олександр – заступник командира. Сам з Бердянська служив на корветі «Тернопіль». Показує, взяв з собою найнеобхідніше, а поштою отримав форму. У номері – прапорець військово-морських сил. Розповідає, своїм екіпажем гордиться, більшість з них залишились вірними Україні. Більша частина екіпажу залишилась вірній військовій присязі. От, як би там не було, кожен з нас готовий служити народу України далі. Поруч з Олександром – його друг, мічман корвету Василь. Він не надто в гуморі. Каже, щасливі, що життю вже нічого не загрожує. Проте наразі проблем безліч. Днями дружині повідомили – усі родинні рахунки заблоковані. Прописка кримська. Поки не закінчиться всі ці… не устаканиться, ніхто карточки не розблокує. Так, карточки, заблоковані. То, що ми переїхали сюди, це ще нічого не значить. Разом з собою вдалося привезти реліквії з корабля. Хлопці кажуть, поки віддали їх на тимчасове зберігання міському голові. Впевнені, найближчим часом і реліквії, і екіпаж повернуться на службу. Нагадаємо, російські війська захопили корвет «Тернопіль» близько місяця тому, 20 березня. Минулого тижня півсотні моряків приїхали на материкову Україну.